нас діє законодавство, за яким ми виділяємо 5% від валового внутрішнього продукту на оборону країни. І цей пункт виконується. Можу вам сказати, що, наприклад, у Германії лише 1% бюджету йде на питання оборони. У нас 5%. Якщо ми будемо витрачати ще більше на оборону, то тоді ми не зможемо фінансувати питання медицини, питання освіти, питання соціально-культурної сфери. Можу сказати, що за останні 5 років, в тому числі завдяки позиції фракції «Народний фронт», наша армія дуже суттєво змінилася. І в плані матеріального забезпечення, і в плані якості управління. Багато що потрібно зробити, в тому числі ми в цьому році запускаємо на наступний рік програми і іпотечного кредитування. Можу сказати, що вперше в Україні структури МВС, це поліція і служба з питань надзвичайних ситуацій, запускають програму, при якій співробітники зможуть отримувати кредити в залежності від того, скільки років вони відслужили державі і народу України, в залежності, скільки в них є дітей. Не потрібно буде чекати, коли хтось добудує якийсь новий будинок, можна буде купувати квартири в будинках вже побудованих. Якщо ти служиш вірно народу України і бажаєш працювати далі, в поліції або в ДСНС, ти будеш отримувати кредит, проценти по якому будуть компенсуватися державою. Я вважаю, що це величезне досягнення Арсена Авакова і його команди, і інші органи влади послідують за прикладом МВС. Всі державні службовці, і вчителі, і працівники медицини, і культури в майбутньому повинні також мати можливість від держави отримувати кредити. Якщо ти гарно працюєш і хочеш працювати надалі, держава повинна тебе соціально захищати.